Час новин на 34-му каналі. В студії «Деталі» Валерій Гриценко. Події понеділка в деталях від наших журналістів. Аншлаг у травмпунктах Дніпра. Втричі більше переломів. Як не стати жертвою слизького тротуару? Сомельє, відеооператор, програміст. Жіноче обличчя нежіночих професій. Перший сюжет циклу «Деталі» до 8 березня. Загибель на підприємстві. За фактом смерті на заводі у Кривому Розі відкрито кримінальне провадження. Утричі більше переломів. Через ожили до міських травмпунктів щодня потрапляють десятки людей. Забої, вивихи, розтягнення. Усе через слизькі тротуари. Як убезпечити себе від падіння, розкаже Анастасія Катаєва. Складно йти, тим паче на підборах. Під ногами ковзанка, а навкруги – кучугури. І подібна ситуація майже по всьому місту. Дніпрян рятують лише ось такі острівці чистого асфальту. Не впасти за такої погоди майже неможливо. Ярослав повертався ввечері додому та послизнувся. До травмпункту пішов лише наступного ранку. Почищено, к сожалению, не везде на наших вулицях, особливо на тротуарах. Думав ушиб, но, к сожалению, опухла за ночь, синяк появился. Ярославу накладають гіпс та відправляють додому. Зараз дівчинка трохи набере пару днів, а потім буде уходити. Це не перший випадок. За словами травматологів, з початку снігопадів до них звертаються удвічі частіше. Увеличилось значительне кількість обращень, якщо до того, ще коли просто випав сніг, було немного людей, чоловік 30-35 по кожному травмпункту в місті, то зараз за воскресіння обратилось від 80 до 100 чоловік в кожен травмпункт. В основном это переломы в большом количестве. Сегодня люди пошли на работу с утра, понедельник, поэтому количество людей еще больше стало. А вот у Лидии одразу два переломы на одній нозі. Дорога не посыпанная, очень скользкая. Нога сильно подскользнулась и поехала в сторону. И вторая нога зацепилась за сугроб. Вот, горка сугроба, и она зацепилась. И нога вывернула, и получился на кости треск. Коли трескали от кості, я їх сама лично услыхала. Медики направили Лідію до лікарні. Тут вона пробуде щонайменше тиждень, а далі вирішуватимуть, чи потрібна операція. Ця ступня зміщена на зовнішню сторону. Переломані щиколотки, ну, в народі говорять так, кісточки. Зовнішня і внутрішня. Це один із найчастіших переломів, які трапляються у період ожеледиці, снігопадів. Якщо ж слизькі тротуари трапились і на вашому шляху, тренер з дзюдо розповідає, як правильно падати. Захищати треба потилицю, внутрішні органи та хребет. Для цього весь удар треба перенести на руки та добре згрупуватись. Якщо ж приземляєтесь на живіт, правила інші. Руки виставляєте перед собою на рівні плечей, падаєте на ладошки. Ну, ні в якому випадку не падайте на локті, тому що заб'єте собі плечовий сустав і вибіте локоть. У міськраді слизькі тротуари коментувати відмовились, мовляв, Михайло Лисенко – головний комунальник міста у відрядженні, а більше нікому. Анастасія Катаєва, Антон Філіп, Гаррі Вагнер та Євген Лопатніченко. Деталі. Порушення правил під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Поліції відкрили провадження за фактом загибелі чоловіка на підприємстві «АрселорМітал». Які версії і хто винен, з'ясовувала Тетяна Полякова. На сьогодні відомо, що загиблому було 25 років. Він працював в підрядній організації «АрселорМітал». В нього залишилась неповнолітня дитина та вагітна дружина. Інцидент стався у суботу о 9-й вечора. Під час проведення ремонту в конвертерному цеху обвалився металевий дах. Трьом робітникам підрядної організації вдалося врятуватись. Ще одного завалило. Його шукали понад 12 годин. Його не було видно до того моменту, поки не почали піднімати ці металічні конструкції. Після того, як підняли металічні конструкції, його обнаружили, але тіло ще було засипано немного мелкими фракціями бетонної смеси, будемо говорити так, яка була в перекритті цієї кровлі. Робота рятувальників ускладнювалась масштабними руйнуваннями. Довелось залучити підйомний кран. Деякі металеві конструкції важили більш як 40 тонн. На самому підприємстві журналістами не спілкуються, мовляв, триває слідство. Лише електронною поштою повідомили, що спричинити обвал міг сніг. Впродовж останнього тижня в Дніпропетровській області спостерігались сильні тривалі снігопади та бурани. Це стало причиною накопичення снігу на дахах будівель. У зв'язку з погодними умовами дах конвертерного цеху металургійного виробництва обвалився, не витримав надлишкового навантаження.
Керівництво ПАТ «АрселорМітал Кривий Ріг» висловлює глибокі співчуття родині та близьким загиблого. Зараз справою займається поліція. За даним фактом, працівниками поліції були внесені відомості до ЄРДС попередньо про кваліфікацію, передбаченої статтею 272 Кримінального кодексу України. А саме це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Винуватцям трагедії загрожує до 8 років позбавлення волі. Тетяна Полякова, Віктор Степанов. Деталі. Булінгу не було. Такий висновок комісії, що розслідувала справу школяра-переселенця. Нагадаємо, місяць тому в 52-й школі Дніпра розгорівся скандал щодо цькування п'ятикласника. Про це заявила мама хлопця, проте решта дітей, їхні батьки та вчителі факт гноблення заперечували. До справи взялася міська профільна комісія, провели розслідування, директора з посади звільнили. У школі влаштували загальні збори з батьками та учнями. Хлопець, якого начебто цькували однокласники, на заняття не ходить. Чи переведуть його батьки до іншого закладу, невідомо. Факти булінгу в отношении этого мальчика целенаправленно не подтвердились. Имел место обычный конфликт между учениками в школе, между мальчишками. Канікули та не для всіх. Міністерство освіти і науки України скасувало закриття шкіл, дитсадків та вишів до 12 березня через економію газу. Та остаточне рішення залишили за місцевими радами. Так, на Дніпропетровщині у більшості міст канікули не скасували. У Дніпрі, Кам'янському, Нікополі, Покрові та Жовтих Водах школярі відпочиватимуть тиждень. А у Новомосковську, Павлограді, Кривому Розі та Марганці навчальні заклади продовжують роботу. Мы решили, что да, действительно, до 12 числа, ну то есть на вот эти три дня, допустим, сегодня, завтра, послезавтра, мы прекратим занятия в школах, поскольку это связано не только с какими-то организационными вопросами, но это просто с обычным человеческим фактором. Детские садики, так сказать, работают, родители могут спокойно, и сегодня родители отвезли своих детей в детские садики. Все там в порядке. В суботу пізно ввечері ми отримали, знову ж таки, новий протокол засідання Дніпропетровської регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, яким було скасовано попереднє рішення. І тому відразу було видано наказ управління освіти і науки, яким ми відмінили вимушені канікули газові, ми їх так умовно називаємо. І сьогоднішнього дня всі наші діти приступили до навчання. У неї на очах розірвалися снаряди. Тепер шестирічна Іляна з гранітного боїться найменшого шурхоту. З психологічною травмою дитина живе вже 3,5 роки, але поки що допомогти дівчинці мама не в силах. З початком війни сім'ю покинув батько, і весь цей час вони ледве зводять кінці з кінцями. Історію продовжать наші кореспонденти. Ганна Якимченко живе на одній з найбільш обстрілюваних вулиць Гранітного. Так війна прийшла, у нас все змінилось. У жінки дві доньки. Через обстріли старша Іляна постійно плаче. Сльози дівчинки ранять маму болючіше за осколки. Не треба вже боятися. Все хорошо, тихо, да? На очах у дитини три снаряди розірвалися біля самого будинку. Снаряди падали сюди, на дом бахкали і розбили стінку. І вона в той момент спугалась. Тепер вона і машин боїться, і всього боїться. Двір перетворився на руїни, вціліли тільки гаражні ворота. От тут сусідський дом, в кришу от попало. Анна виховує доньок сама. Чоловік покинув сім'ю 3 роки тому. Сталося це у розпал бойових дій. Нету мужської опори і підтримки нету. Щоб хтось може рядом бути возле маленьких діток. Жінці доводиться виконувати важку роботу – носити воду, колоти дрова. Якимченки живуть на соціальну допомогу, тому рахують кожну копійку. Пишемо, якщо необхідно, як на ці гроші прожити. У списку витрат на місяць – найпотрібніші продукти, а от солодощів майже немає. Много що хочеться купити, а економити в даний момент треба. Сахар купити – теж саме, не вистачає грошей. Як ніколи, для родини важлива гуманітарна допомога. Макарони, і ще одні макарони. Бачте.
Штаб Ріната Ахметова допомагає вижити сотням тисяч людей на Донбасі уже 3,5 роки. Рінат Леонідович, правильно він робить, що людей він не бросає. Ото саме головне йому спасибо. Граніт не розташований на лінії зіткнення. Таких сіл і селищ на сході країни сотні. За час бойових дій штаб Ахметова роздав мирним жителям 12 мільйонів наборів виживання. Саме головне, щоб було, щоб покушати. Попри труднощі, якимченки не впадають у розпач. Кого рисувала? На тебе. Зараз старша дочка готується до першого класу. Анна сподівається, що в школу дівчинка піде уже в мирному гранітному. Наталія Луба, Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв. Деталі. Зекономити не вдасться. Ціни на популярні продукти продовжують рости. Так, за лютий на 25% здорожчала свинина, за нею і хліб. Додав майже 22%. Несуттєво, проте зросла вартість картоплі та макаронів – 7 та 5% відповідно. Серед продуктів здешевлення – гречка, цукор, яйця та олія. Та вони повинні коштувати ще менше, кажуть експерти. Темпи зниження ціни на внутрішньому ринку відстають від темпів укріплення національної валюти. Ми, вроді би, як відчуваємо облегчення, а поставщик чи производитель даже на цьому падінні отримує додаткову прибуль. Перше в Україні сучасне відділення реабілітації новонароджених. Його відкрили у Центрі матері та дитини імені Руднєва у Дніпрі. У відділенні запобігають ранній інвалідності дітей. Так, про тогорічні досягнення відзвітували в Управлінні охорони здоров'я. У планах на 2018-й відкриття закладу для невиліковно хворих на базі Дніпровської лікарні номер 15. Хоспіс розрахований на 20 одномісних і 13 двомісних кімнат. Загальна вартість проєкту – 60 мільйонів гривень. В планах на 2018 год создание областного хосписа. Это впервые в Украине. Нет такого лечебного учреждения. Уже началась реконструкция. Грамотами за успішно проведені надскладні операції нагородили хірургів лікарні Мечникова. Обласні чиновники окремо подякували лікарям за допомогу військовим із зони бойових дій. За 4 роки через відділення нейрохірургії пройшли сотні бійців з найтяжчими черепно-мозковими травмами. Ця награда, грамота, вона відноситься іменно інноваціям в медицині, ті, які були виконані, нові вмішательства, нові операції в минулому році, які повинні дати можливість зберегти життя і якість нашим пацієнтам. Саме перші дні війни наша лікарня прийняла на себе огромніший удар по ліченню ранених. Ну, не буває награди одного чоловіка, це буває награда колективу. Тільки в хорошому колективі може бути хороша награда, хороше досягнення. У планах на 2018-й відкрити на базі Мечникова відділення лапароскопічної хірургії. До лікарень невдовзі завезуть надсучасне операційне обладнання. Воно дозволить виконувати операції з мінімальним травматизмом. Тендітні, ніжні та чуттєві. Усі ці якості вони залишають вдома, коли до рук беруть зброю, піднімаються на тисячі метрів у небо і строчать програмні коди. Деталі розпочинають цикл сюжетів про нежіночі професії. Героїнями першого матеріалу Оксани Багрій стали сомельє, відеооператор і програміст. 19 століття. Прекрасна половина людства розпочинає боротьбу за свої права. У політиці, освіті, релігії. Тендітні жінки беруться за суто чоловічі професії – зварювальника, військового, механіка. Десятки років потому жінки освоїли чоловічі ремесла. Проте й досі є такі спеціальності, в яких аж надто мало представниць слабкої статі. Так повелося. На вині більше знаються чоловіки, а професійних жінок-сомельє, скажімо, у Дніпрі, на пальцях порахувати. З вином на «ти», Тетяна. Ми немного прокрутимо вино в декантері, для того, щоб воно соприкоснулось з воздухом. Півтора року жінка працює сомельє у ресторані. Каже, серед колег – самі чоловіки. Це зв'язано, скоріше всього, з тим, що професія сомельє – це більше для сов, тому що ти потрібен вечірнє час. Іменно то час, коли чоловік вже після трудового робочого дня готов підняти бокал, випити, розслабитися. Людей призивають більше інтуїтивно жінок.
остаться дома, хранительница очага, сім'ю зустрічати. Тобто в цьому плані це недостаток цієї професії. Тетяна не полишила роботи навіть вагітною. На останніх тижнях проводила дегустації та зустрічалася з виноробами. Всі з таким підозрінням дивилися, що ж відбувається, що ж я за мать. На самом деле, ти не упиваєшся вином. Професіональний сомельє вино сплевує, це нормальна практика. А от Віра хоч і не сомельє, проте каже, надихнути пити вишукане вино може не гірше за професіонала. Разом із чоловіком вона організовує дегустації. Да, мы можем поговорить о вине, мы немножко даже, знаете, медитируем. Даже есть такой термин «медитативное вино». Почему? Потому что это вино, которое очень комплексное, очень интересное. Выпив бокальчик такого вина, вы просто получите массу удовольствия. Сомельє. Вони дивляться на світ крізь келих – червоного, напівсолодкого. А Марина робить це через об'єктив відеокамери. Марина працює оператором вже 10 років. Зізнається, жінкам важко на такій роботі, адже потрібно тягати на собі купу апаратури – камеру, штатив, мікрофон. В перший місяць, мабуть, моєї роботи я взагалі не могла встати з кроваті. Я позвонила моєму оператору, і говорю, старшому оператору на роботі, і говорю, не можу встати, просто поясниця ломить. Прийшлось йти в поликлинику, узнавать, в чем проблемы. Ну, то есть, да, остеохондроз из-за тяжести, из-за непривычки. Та и чоловіки, колеги, зізнається Марина, спочатку дивилися косо. Некоторые хвалили, ну, как бы поддерживали, некоторые говорили, о, жизнь довела. Наверняка, да, больше некуда идти работать. Вот, на тот момент было, конечно, морально тяжело серед мужчин знаходитися. Одна серед чоловіків працює і Анна. Вона програміст. В IT-сфері вже 5 років. Особисто знає лише 3 дівчат-айтішниць. Я на даний момент співпрацюю з великою корпорацією, і дівчат-програмістів там не так багато. Ну, більше дизайнерів, верстальщиків, да, але не розробників. Розробник я одна зараз. Ото час від часу і вмикає увесь свій жіночий шарм, так би мовити, користується службовим становищем. Іноді ти можеш щось не розуміти, іноді ти можеш кілька разів щось не розуміти, і тобі обов'язково знову розкажуть, знову покажуть, будуть все це терпіти, ну, не настоящі мужчини. І не лише терпітимуть, але й носитимуть при цьому на руках. І неважливо, наскільки її професія чоловіча. Оксана Багрій, Євген Лопатніченко, Олександр Довгань та Євген Дрозд. Деталі. Подарунок жінкам від 34-го телеканалу до свята 8 березня наша команда взялася нагадати чоловікам, що жінка потребує кохання та уваги у будь-якому віці. Зйомки тривали 4 дні, залучили як професійних акторів, так і аматорів. Привітальний відеоролик покажуть у святковий день в ефірі 34-го телеканалу. В общем, це історія о весні. Это история о том, что женщину нужно любить, что нужно ей дарить цветы, помнить, что она занимает очень важное место в нашей жизни. Ну, к сожалению, погода оказалась не совсем весенней, но тем не менее, вот сегодня снимаем уже 4-й эпизод. Достаточно сложные съемки, большинство из них происходили на улице, в таких погодных условиях, но тем не менее, я думаю, что на выходе мы получим хороший материал. На цьому в нас поки що все. Залишайтеся з деталями, якщо хочете знати більше. Далі про новини спорту розкаже Павло Петренко. Привіт, Паш. Привіт, Валеро. Дніпрянка Анна Рижукова на чемпіонаті світу з легкої атлетики. Дніпро переміг гранда українського баскетболу. Наші волейболісти поступилися в домашньому матчі. Докладно про це та інше за декілька хвилин.